Puxa de manhã. Так, Тарас, ты где? Я застрял про службу их, проведу туда. А. Там старт. Ну и с ними буду и продам тропировать. О, чай. Давай. Ой.
Верховної Головнокомандувача Збройних України. Почесна варта до проведення заходів готова. Начальник почесної варти від полковника складає. Слава Україні! Зустрічі праворуч. Рейс! Честь!